Голова Івано-Франківської обласної державної адміністрації вручив передсвяткові нагороди учасникам бойових дій на сході України та волонтерам Прикарпаття. Почесними грамотами обласної ради та облдержадміністрації нагородили 19 чоловік, серед них кілька жінок. Олег Гончарук та його заступник Ігор Пасічняк подякували людям за їх активну життєву позицію, за мужність і відвагу в екстремальних умовах, а ще за те, що тримають в хорошому тонусі місцеву владу, адже не завжди вдається вирішити найважливіші життєві питання бійців і волонтерів. Я схиляю перед вами голову, і ви одні з тих, з ким мені завжди приємно спілкуватись, навіть по самих складних питаннях. Мене з вами в більшості, от сміються люди, питання острі, але я знаю, що ці питання не для вирішення якоїсь конкретної особистої вигоди.